Для участі у форумі зареєструвалось 190 учасників. Це політики, бізнесмени, експерти у транспортній галузі, аташе різних держав в Україні. Економічний форум у Миколаєві відбувається вчетверте. Кожен рік його напрямок змінюється. Обговорювали 4 напрямки – дорожня інфраструктура, морегосподарський комплекс, залізнична та авіаційна інфраструктури. На жаль, сьогодні під час нашої бесіди ми вже навряд чи зможемо вплинути на формування бюджету країни на 2019 року. Проте, я думаю, що коригування, перекидки і так далі в наступному році зможуть бути зроблені на основі, в тому числі, і сьогоднішніх зустрічей. Ну, не дуже полезно, тому що... Ну, вони дуже корисні, тому що частіше за все бізнес може думати по одному, влада думати по іншому. Тому такі спільні формати, вони дуже потрібні. І дуже добре, що, скажімо, приїздять з інших країн, щоб можна було обмінюватись досвідом, і, скажімо, Україна якийсь досвід переймала. Ми завжди раді поділитися досвідом з Україною і з різними містами в Україні.